30 вересня відзначався Всеукраїнський день бібліотек. На своє професійне свято бібліотекарі нашого району зібрались у кіноконцертній залі телестудії «Радехів». Премудрости земна, бібліотеко, віват тобі, хранителько свята! До тебе йдуть із близька, із далека, щоб почерпнуть від тебе лиш добра. Коли у вересні кружля осінній лист і л'ється з неба сонячне проміння, вшановуєм бібліотечний хист, бібліотечну мудрість, працю, вміння. У святково прибраній залі бібліотекарі Радехівської центральної районної бібліотеки облаштували тематичну книговиставку «Окниго Пресвята Богине, народу й роду берегине». З вітанням до колег звернулась директор Радехівської центральної районної бібліотеки Галина Ковальчук. Шановні друзі, дорогі колеги, гості нашого свята! Сьогодні ми зібралися в цій залі з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, який святкуємо уже в 17-й раз. Дозвольте привітати вас усіх і побажати вам сил, наснаги у вашій щоденній боротьбі за розум, душу і майбутнє України. Саме ваша праця сьогодні є тією живильною основою, яка цементує націю у духовний, патріотичний та інтелектуальний моноліт, який дозволить нам не лише вистояти війну з російським агресором, а й побудувати цивілізовану, демократичну, економічно потенціальну Україну. Мир вашим домівкам, щастя, здоров'я і благополуччя вам і вашим рідним. Святом вас! Від імені святочного зібрання кошики з квітами, як данину слави і шани, встановлено до меморіального знака Небесної Сотні та пам'ятника Тарасові Шевченку в Радехові. З урочистою промовою виступила керівник відділу культури райдержадміністрації Наталія Фурманець. Всіх нас об'єднує особливе ставлення до бібліотеки. Я особисто з дитинства згадую особливу атмосферу цього закладу. Тут завжди було надзвичайно затишно, тихо і пахло якось по-особливому. Пам'ятаю, коли з дитинства я сказала своїй мамі, що так пахне розум. Адже насправді бібліотека – це місце акумуляції мудрості поколінь, своєрідна пам'ять людства, у якій зберігаються знання, накопичені протягом багатьох віків різними народами. Особливе місце у духовному житті суспільства завжди займав бібліотекар. Декому може здаватися, що робота бібліотекаря не така важлива і корисна, як, скажімо, робота будівельника або лікаря, адже кінцевий результат у цій професії побачити неможливо. Але впоратися з величезним обсягом літератури може лише книгознавець від Бога. Тому це свято – ще й свято визнання важливості вашої професії. В бібліотеках, що знаходяться на території нашого району, працюють справжні фанати своєї справи. Талановиті та віддані цій професії люди. Наші бібліотекарі виконують надзвичайно важливу в сучасних умовах просвітницьку роль. Сприяють підняттю патріотичного духу і дітей, і дорослих. В районі працює 67 бібліотекарів. І кожен з них вартий особливих слів, бо кожен з них любить свою роботу і виконує, незважаючи на наявні часто побутові негаразди, про які в свято говорити не дуже хочеться. Наші бібліотекарі завжди займають активну громадянську позицію, є депутатами місцевих рад та дбають про громади, в яких проживають. Звичайно, нелегкий підходить час для нашої культури в цілому і для бібліотек, зокрема. Життя стрімко змінюється і ставить нові вимоги і до вигляду бібліотек, і до їх суті. Нам треба не боятися та бути готовими до змін. Під щирі оплески присутніх у залі Наталія Фурманець вручила похвальні грамоти за сумлінну працю кращим бібліотекарям міських та сільських бібліотек району. За багаторічний труд грамотами нагороджено ветеранів бібліотечної справи. Високу оцінку професії та праці українських бібліотекарів в інтелектуальному та духовному розвитку нашої держави дала у своєму виступі заступник голови Радехівської райдержадміністрації з гуманітарних питань Марія Климочко. Перша згадка про бібліотеки сягає ще десь приблизно 2,5 тисячі років до нашої ери.
у вавілонських храмах знайдені глиняні дощечки, на яких намагалися тодішні жителі передати нам якусь інформацію. Вони записували те, що вважали для себе важливим, і для того, щоб вона, ця інформація перейшла до наступних поколінь. Звичайно, потім все видозмінювалося, це і папірусні рукописи, і вже паперове книгодрукування. І сьогодні ми вже дійшли до електронної книги, але будь-яка книга, вона має міститися у тому хранилищі знань, яке є бібліотека. Так? А ви, відповідно, є хранителями тої мудрості людської, яка передається на протязі багатьох століть, на протязі навіть тисячоліть багатьох. І вам, як нікому, зрозуміло, що без книги, без отої мудрості людської не було би розвитку суспільства. Саме ви покликані для того, щоб спрямувати, підказати, направити людей, надати їм оту цінну інформацію, яка їм потрібна. Від вашої уваги, від вашого тепла, звичайно, що залежить те, чи хочуть люди йти в бібліотеку, шукати там інформацію, чи будуть звертатися десь до інших засобів, бо їх, звичайно, зараз є багато. Так? І це вже залежить від особистості кожної з вас. А я думаю, що тут зібралися в цьому залі якраз такі люди, які притягують до себе жителів громади, які здатні якраз усміхнутися, розповісти, підказати кожній людині від маленької дитини і до особливо старших людей, які, можливо, навіть часом йдуть в бібліотеку для того, щоб просто з кимось поспілкуватися, по-доброму поговорити. Так, і звичайно, що за це вам велике спасибі. Із своєї приватної бібліотеки Марія Климочко подарувала Радехівській центральній районній бібліотеці цікавий тритомник філософських роздумів «Людина та її світогляд». І спогадами та вітанням перед своїми колегами виступила шанований у районі ветеран бібліотечної справи пані Юлія Шуль. Тож вітаю вас всіх зі сьогоднішнім святом від себе. Зичу вам всього найкращого, насамперед Божого благословення і всього найкращого вам і вашим сім'ям, вашим дітям. Голова районного літературного об'єднання імені Осипа Турянського поет Михайло Костів відзначив плідну співпрацю Радехівської центральної районної бібліотеки та його літературного об'єднання, а також наголосив на особливій цінності книг для українського сучасника. Ми маємо комп'ютер, маємо все. Комп'ютер – то як камера-одиночка. Знаєте, сидиш в камері, нічого нема. Ну як то так можеш? З ким спілкуватися? З цим екраном? А як ти можеш дослідити? Як ти пишеш диплом роботу чи кандидатську, чи докторську? Ну як ти можеш? Без іти не працювати на якій бібліотеці. Без цього не напишеш. Ага, ви хочете тільки натиснув кнопочку там, і вона видала вам готові роботи. Такого нема. Там море помилок в інтернетах. Пам'ятаєте це? Тільки треба перевірити по енциклопедіях, все звірити. І коли я студентом наукову бібліотеку досліджую творчість Остапа Луцького, і коли мені приносять книжки, яким більше 100 літ, 100 років книжку, то ти так, знаєте, так боїшся, як то молодий хлопець до дівчинки, так підступати, так знати, не знаю, з якого боку. Бібліотекарів району привітав священик храму Святого Миколая міста Радехова отець Володимир Царик. Отець наголосив на духовному значенні книги і поблагословив святочне зібрання на щиру сумлінну працю для Бога і людей. Сьогоднішній день хочу вас усіх привітати, дорогі працівники бібліотек нашої і нашого району. Культура, історія, коли народ про неї знає, про мову свою, в того народу є майбутнє. Якщо пропаде мова, якщо пропадуть українські книжки, якщо пропаде культура українська, бібліотеки, звичайно, і народ пропаде. І, на жаль, можемо ствердити, що наші вороги не дуже хочуть, щоб ми, як кажуть, мали свою мову, свою культуру, свої бібліотеки, і ми мусимо, звичайно, боротися за це.
Почесним гостем зібрання став автор поетичних і прозових видань Зиновій Федорук із села Павлова. Із книгозбірні власних творів, комплекти книжок, він подарував сільським бібліотекам нашого району. З професійним святом бібліотекарів привітав директор телестудії «Радехів» Михайло Тимрук. За активну творчу співпрацю з телестудією у продукуванні просвітницьких передач він нагородив колектив Радехівської центральної районної бібліотеки грамотою. З подарунками на свято прибула міський голова Радехова Ніна Загиней. Особливі слова вдячності за співпрацю виголошені нею Радехівській центральній районній бібліотеці та окремим її працівникам. Їх внесок відзначено грамотами. Мистецьку програму у подарунок запропонував жіночий ансамбль коралі Радехівського районного народного дому. На завершення урочистості її учасники переглянули на великому екрані спеціально створений телестудією «Радехів» фільм про минуле і сучасне Радехівської центральної районної бібліотеки.